Вітаю! В ефірі студія «Репортер» з Дмитром Богомоловим. 14 та 15 червня в Одесі у спорткомплексі «СКА» відбудеться чемпіонат України з комбат-самозахисту ІСО. Вже на цих вихідних пройде чемпіонат Одеської області цього виду спорту. І сьогодні в нашій студії керівник обласної організації комбат-самозахисту ІСО, суддя міжнародної категорії та майстер спорту Віталій Джига. Віталій, вітаємо. Розкажіть про плани найближчі, як готуєтесь до проведення масштабних всеукраїнських змагань та як цей новий вид спорту, який лише два роки тому з'явився, як він зараз активно розвивається в нашій області? Ну, Одеська область є одною з ведучих областей в розвитті цього виду спорту в Україні. Наші спортсмени регулярно показують високі результати на чемпіонатах України, наші спортсмени участвують на чемпіонатах світу. Зараз ми дійсно чекаємо в Одесі чемпіонат України. В прошлом году мы успешно принимали чемпионат Украины в городе Белгород-Днестровск. Сейчас чемпионат Украины будет проходить в июне. У нас будет соревнование проводиться в трех разделах. То есть будет раздел, который представляется для спортсменов на ринге. Это раздел Light Ring. Будет раздел для спортсменов, которые специализируются на борьбе. Это раздел рестлинга. И будет раздел для спортсменов, которые специализируются на смешанных единоборствах. Это раздел Total Combat. Также с этим чемпионатом у нас будет проходить чемпионат физкультурно-спортивного общества «Спартак» по легкому контакту среди дітей і серед взрослих. Хто взагалі візьме участь, яка загальна кількість учасників очікується? На чемпіонат України ожидається, я думаю, чоловік 300-350 спортсменів з 17 областей України. Одеська область буде представлена великим кількістю клубів з Одеси, з Одеської області. Я думаю, ми поборемося. Я так розумію, що чемпіонат області – це буде якраз відбір для збірної області, щоб відібрати найсильніших спортсменів. І наскільки зараз конкуренція в нашому регіоні вже помітна? Що хлопці вже борються за те, щоб стати одним із найсильніших та посперечатись зі спортсменами з інших міст? Дійсно, чемпіонат області є відборочним етапом перед чемпіонатом України для формування збірної Одеської області. Этот чемпионат области, он будет также проходить по правилам дозированного контакта. Накануне у нас в прошлом месяце в селе Виноградово Карацинского района также проходил чемпионат области по легкому контакту, где соревновались спортсмены. И многие клубы, которые были там, спортсмены, которые показали высокий результат, будут принимать участие на чемпионате Украины, который будет проходить в июне. Взагалі, щодо умов для проведения спортивных змагань, чи вистачає їх сьогодні в Одесі? І, ну, чи є якась підтримка, можливо, від вищих навчальних закладів? Вы знаете, к большому сожалению, вот, несмотря на то, что у нас такой богатый, красивый город большой, именно городских учреждений, спортивных комплексов, где бы можно было бы с комфортом провести соревнования такого уровня, чемпионат Украины, чемпионат Европы, принять мира, у нас, к сожалению, мало. Исключение, допустим, есть там большой, хороший спортивный комплекс юридической академии, там, Международного гуманитарного университета, который вот, предоставляет спортсменам место для проведения таких чемпионатов. Буквально еще 2-3 комплекса, которые в городе есть, где можно это провести. Именно городских, к сожалению, нет. Вот сейчас, насколько я слышал в новостях, вот горсовет одобрил как раз строительство дворца спорта. І щодо, надіятися, що до речі, щодо цих вузів, які ви назвали, і спортсменів, які представляють і вже досягають успіхів на міжнародних змаганнях, знаємо, що студент Міжнародного гуманітарного університету Олег Гута також займається цим видом спорту, комбат-самозахистом ІСО. Розкажіть про, взагалі про успіхи. Та саме про Олега також. Олег Гут дійсно в составі збірної Одеської області приймав участь на чемпіонатах України минулого року і цього року показує стабільний прекрасний результат. Тобто він становився чемпіоном України. А в минулому році він виконав норматив, був кандидатом майстра спорту по комбат-самозахисту. В цьому році на чемпіонаті України в марті місяці він виконав норматив майстра спорту. Зараз вопрос получения этого удостоверения находится в процессе. А в принципе наши спортсмены очень стабильно и хорошо выступают. То есть наша сборная Одесской области в прошлом году принимала участие в трех чемпионатах Украины по разным разделам. Допустим, на первом чемпионате Украины, который был в марте месяце прошлого года, наша сборная заняла второе общекомандное место по всей Украине. А в июне, когда мы принимали чемпионат Украины в городе Белгород-Днестровск, мы заняли первое командное место. В октябре в Киеве на чемпионате Украины мы заняли третье общекомандное место. И в этом году, вот, когда мы были в Киеве, мы также заняли третье общекомандное место. Угу. А какие взагалі достижения на международной арене можно отметить за цей рік? Я знаю, что есть хлопцы, которые достигали успехов. И я знаю, что они даже не из Одессы, а из других районов области. Ну, у нас есть из Одессы, есть из области. А сборная Украины на чемпионатах мира также показывает хороший результат. Вот на чемпионате мира в прошлом году сборная Украины заняла второе место общекомандное. Тоже среди нескольких десятков стран.
Спортсмены в Одесской области, к сожалению, из-за отсутствия финансирования, небольшое количество имеет возможность принимать участие на чемпионатах. Допустим, вот сейчас проходил Кубок мира в Риме. Не все спортсмены могли принять участие. Но в прошлом году, допустим, в Милане проходил чемпионат мира. Спортсмен с Одесской области Маломан Богдан в свои 15 лет выполнил норматив мастера спорта, став чемпионом мира с села Лиманское, тренер Фомин. А также есть мой ученик, там, Туанха Аньвиент, он был вторым. І третє місце на чемпіонаті міра також вибрав. Вітаю з цим. І ось це цікаво. Маломан, ви кажете, з Лиманського району. Які там створені умови взагалі для розвитку і саме і цього виду спорту, і для інших, можливо, видів єдиноборств, які схожі по стилю? На жаль, скажімо так, условия розвитку спорту в області знаходяться не на самому високому рівні. То есть вся организация по области, спортивные клубы и достижения спортсменов держится исключительно на инициативе тренеров и спортсменов и их родителей. Я со своей стороны всегда стараюсь проводить соревнования, вытягивать их в область. То есть я проводил чемпионат области в Измаильском районе, я проводил чемпионат области в Арцистском районе, мы чемпионат Украины Белгород-Днестровский, для того, чтобы дети, спортсмены с области могли, имели возможность выступить на соревнованиях. Ну и ознайомитися взагалі з історією. Да, конечно. Отже, ми вже казали, що цей вид новий, два роки лише, як він в нас з'явився, та розкажіть про його особливості, про техніку, про правила змагань, тому що, мабуть, не всі розуміють, що комбат, самозахист, ТСО. Это, потрібно ще розповідати про це. Комбат, самозащита, СО – это комплексный вид спорта. В Одессе у нас сначала он берет свою историю 1 сентября 2017 года. Мы тогда как раз заключили договор с управлением физической культуры и спорта на развитие этого вида спорта. А его особенность заключается в том, что несмотря на то, что он очень похож с другими единоборствами, у него много разделов, что делает его доступным для разных спортсменов с разными склонностями. И простые понятные правила соревнований. То есть у нас есть разделы по легкому контакту, у нас есть разделы по полному контакту, есть разделы по дозированному контакту. Есть разделы для спортсменов, которые склонны к использованию ударной техники, есть спортсмены, для склонных с борьбой. Есть разделы, которые можно использовать для тренировки специальных подразделений. Как эти разделы называются? Какие названия по стилам, по... то, что вы говорите про боротьбу, про больше ударов? Есть ринговые дисциплины. Там раздел, например, К-комбат, С-комбат, фри-комбат. То есть это разделы на ринге. Mm-hmm. Есть разделы, которые, например, в восьмиугольнике или на ковре происходят, где смешанные. Это тотал-комбат, микс-комбат. Есть разделы на татами борцовские, рестлинг-комбат. Есть прикладные разделы, там прикладной комбат. Есть показательные выступления с оружием в парах с спортсменами. То есть есть многоборье. Дуже багато всего. Да, да. Цікаво, які правила? Чи вони подібні між цими стилами, скільки продовжуються самі бої, скільки раундів? Є розділи, в яких соревнування проводяться в кілька раундів, 2-3 раунди. В основному так і відбувається. ICU відрізняється від інших спорту системою оцінювання балів. Тобто тут правила достатньо прості. Наприклад, якщо ми візьмемо розділ реслінгу, то тут оцінюються всі броски. Тобто бросок – це 1 очко, амплітудний красивий бросок – 2 очка. Удержання спортсмена, там, ще очко. А скільки треба балів зібрати? Чи можливо закінчити досрочно цей бій? Чи є якісь, там, як в інших видах єдиноборств, скажімо, це розрив у рахунку, при якому закінчується зустріч? Обычно спортсмени побіждають більшим кількістю очком. Тобто в розділах, де допустимо використання болевих прийомів, удушаючих прийомів. Чи є максимум? Тобто, там, до... Немає вообще, немає, нету. І як розподіляються, за які саме прийоми можна заробити найбільшу кількість балів, тобто можливо одразу, щоб відірватися у рахунку? Якщо ми беремо в увагу ударну техніку, то це удари ногами в голову, допустим, це 2 очка. Всі інші техніки в основному це 1 очко. Якщо ми беремо броски, це амплітудні, красиві броски, коли спортсмен піднімає, високо бросає противника. Ну, є такі, як дзюдо, наприклад, япон там? Іпон. Так. Нету. Тобто... Может быть нокдаун у спортсмена. То есть в результате выполнения техники спортсмен не может какой-то период проводить бой, и в результате этого получает значительное преимущество. Там 4 очка, допустим. И ще, повертаючись до теми саме чемпіонату України, який відбудеться вже у середині червня,
Яка можливість у спортсменів, переможців чи призерів відібратися далі? Коли будуть міжнародні вже? Чемпіонати Європи, чемпіонати світу? До чого зараз буде готуватися збірна? І хто готує зараз збірну? Який тренерський штаб? Ну, на що вони роблять ставку? Тобто, у яких вагових категоріях потрібно відібрати найсильніших? Я вас зрозумів. Зараз вже збірна України почала підготовку чемпіонату світу. Чемпіонат світу состоїться в октябрі цього року в Шотландії. На даний момент вже ті спортсмени... У Глазго? Чи в іншому місті? Я от не пам'ятаю, не можу сказати вам точно. На даний момент ті спортсмени і тренери, які планують участвувати, вже дають документи на получення візи. От, а шанс отримати поїхати мають ті спортсмени, які стали призерами і чемпіонами України. Вони мають можливість війти в состав збірної України і після цього прийняти участь. А який буде склад? Ну, в якому, в якій кількості відправиться збірна України? Чемпіонат міра точно так же, як і от наш чемпіонат України і чемпіонат області, він проводиться в багато розділів. Тобто буває таке, що традиційний чемпіонат міра, він проходить кілька днів. Допустимо, в перший день проходять татамі версії, легкі версії, тобто де спортсмени працюють в легкий контакт на татамі, в удари. Допустимо, там на другий день проходять дозірована, де є боротьба, там всі можливі варіації. Третій – повноконтактні версії в октагоні, в рінгі. І, відповідно, по всім цим версіям спортсмени будуть представляти Україну. Ну, це ми кажемо про дорослих, так? А що стосується молоді та юніорів? Діти, молодіж, юніори також виступають в подобних розділах. Для дітей... Ну, тобто, я маю на чемпіонаті України вони також будуть? Так, звісно. І ну, також буде відбиратися збірна України, так? Да. І чемпіонат світу да. У жовтні, так? Да. У Шотландії будуть також там по різним категоріям, так? Віковим. Там всі возрастні категорії, в тому числі і сеньори, ветерани, тобто взрослі і возрастні спортсмени будуть участвувати. А коли після цього відбудеться чемпіонат Європи, ще цікаво? Чемпіонат Європи у нас в сітці календарної не запланірован, тому у нас Кубок міра був, був чемпіонат міра, відповідно, в октябрі, і також заплановані ще ігри всемірні по єдиноборствам. Вони теж будуть ближче до Нового року. Чи плануєте ще в Одесі проводити змагання в цьому в 2019 році? Ну, учитывая, що наша область є одною з флагманів розвитку цього виду спорту, ми в Одесі плануємо і будемо приймати чемпіонати України. Якщо буде можливість, приймемо більше соревновань, теж чемпіонат Європи, якщо нам дозволять. А Кубок України? Чи він також не є зараз? Кубок України в минулому році приймав город Харків. Ну, для нас пріоритетно це чемпіонат України. Ну і ще декілька слів про умови. Казали про те, що не вистачає умов для проведення змагань, а чи для тренувального процесу, чи вистачає цих умов? В яких залах тренуєтеся? Спортсмени займаються в тих залах, в яких вони займаються. Тобто тренера своїми силами знаходять поміщення, своїми силами знаходять зали, оборудовують їх. Ну, тобто це можливість також в цьому виді спорту, я так розумію, що з інших видів спорту також себе спробувати та досягти якихось міжнародних успіхів, так? Любой спортсмен, який займається іншими видами спорту, має можливість себе реалізувати в комбат самозащиты. Из-за того, что здесь большое многообразие разделов. И спортсмен с любыми склонностями, любой, скажем так, генетической предрасположенностью, технической базой имеет возможность себя реализовать в том направлении, которое ему более подходит, более интересен. Дуже дякую за те, що прийшли до нашої студії. Бажаємо успіху і розвитку вашому виду спорту. Нагадаємо, сьогодні в нашій студії керівник обласної організації «Комбат Самозахист» ІСО, суддя міжнародної категорії та майстер спорту Віталій Джига. Дякую. Нагадуємо також телеглядачам, що чемпіонат України з цього виду спорту відбудеться 14 та 15 червня у спорткомплексі СКА. Мене звуть Дмитро Богомолов. Залишайтеся з нами та живіть спортом.